Гастрит – запалення слизової оболонки шлунка, яке призводить до порушень у роботі травної системи. Захворювання має гостру і хронічну форми. В окремих випадках навіть може стати провісником онкології. Він буває викликаний в дуже великому відсотку наявністю хелікобактер пілорі. Ми всі носії цієї бактерії, але під впливом деяких негативних факторів, тих же самих стресів, ця бактерія починає продукувати такий негативний цитотоксичний штам. Друга причина, менш поширена, це порушення харчування, це стреси. Стреси можуть викликати підвищення кислотності. Це переміна навіть харчування, переміна води навіть. Тривалий час гастрит може не давати про себе знати, хоча слизова може бути вже уражена. На певній стадії розвитку захворювання починають проявлятися наступні симптоми. Є болі, її може бути нудота, може бути порушення апетиту, підвищене або знижене. Коли людина звертається до лікаря з цими скаргами, потрібно обов'язково вияснити, чи є червоні прапорці. Тобто схуднення, зниження апетиту, там, порушення стулу і так далі. І якщо вони хоч один є, то тоді зробити ендоскопічне дослідження з гістологічною верифікацією, виявити, чи є там дійсно гастрит. Без лікування гастрит може спричинити розвиток виразки шлунка та інших захворювань травної системи. Щоб цього не сталося, потрібно вчасно звернутися до гастроентеролога. Якщо виявили хелікобактерну інфекцію, ми лікуємо людину від цієї інфекції. Якщо її немає, ми призначаємо в залежності від того, яка кислотність і який стан слизової. Якщо атрофія, то це один вид лікування і спостереження диспансерне. Піклуйтеся про здоров'я свого шлунку і будьте здорові!